мною тепер прийшов час дізнатися все ж таки, як сьогодні студенти навчаються. З нами на зв'язку вже з'явилася студентка Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Дарина Кучер, наша журналістка та ведуча. Доброго ранку тобі, Дарина, привіт! Добрий раночок, добрий раночок! Що сумуємо за тобою? Як ти? Розказуй, як ти на карантині, як ти навчаєшся? Ой, я теж за вами просто неймовірно сумую. І знаєш, карантин є карантин. Це вже дієслово карантинити. Отак ми і живемо, намагаємося звикнути до нових умов, можна сказати, пристосуватися. Виходить чи ні, по-різному буває, але ми тримаємось. Розкажи про дистанційне навчання, яким чином воно влаштовано у вас в університеті, скільки тривають пар, скільки пар взагалі у вас на день, скільки тривають, розкажи детальніше про це. Ой, що я можу сказати? У нас, в принципі, змінився лише формат навчання, а все інше залишилося так само. Тобто у нас залишився графік, розклад, і пари тривають, як звичайно, година 20 хвилин стабільно. Просто все це перенеслося в формат онлайн, і дуже класно, що ти тільки прокидаєшся, натискаєш на кнопочку на комп'ютері, і все, ти вже сидиш на парі. Тобі не потрібно їхати транспортом, витрачати зайвий час, ти одразу можеш отримувати нові знання, нову інформацію, і, мабуть, це є однією з найсуттєвіших переваг. Як проходить у вас звітність тоді у такому випадку? Чи когось запитують, як це відбувається? Можна тобі собі там шпаргалки якісь малювати чи підкладати? Чи у вас взагалі тільки начитка інформації йде? Буду чесною. Якщо чесно, то завдань стало набагато більше. Я не знаю, як так вийшло, але дійсно дуже багато всього задають, і мені здаємося реально більше нового, ніж коли ми просто сиділи в аудиторіях, тому що це за рахунок того, що з'явилася можливість дивитися щось в інтернеті, тобто одразу залучати більше джерел інформації. Коли ти сидиш на парі в аудиторії, то інформація, знаєш, така більш розсіяна, викладач, він начитує лекцію, практичні проходять в іншому форматі, а онлайн заняття дозволяють поєднувати і лекції, і практики. І, на мою думку, це просто чудова ініціатива, набагато ефективніше тоді виходить заняття. Тобто ти можеш сказати, що для тебе карантинний такий онлайн-формат більш подобається, ніж офлайн? Однозначно, однозначно. Розкажи, як відбувається, чи не сумуєш ти за своїми одногрупниками, як відбувається у вас спілкування з ними? Найцікавіше, що ми теж спілкуємося і навіть більше, тому що, знаєш, коли ти сидиш на парі, ну якось ніяково говорити зі студентами, які поруч, тому що ти заважаєш своєму викладачеві, а тут ми всі спілкуємося, відбувається жива комунікація, і справді комунікація напрямлена саме на навчання, тобто ми обговорюємо все, для того, це робиться для того, аби викладач не чув тишу у відповідь, викладачі просто бояться, що в якийсь момент вимикається інтернет або звук, мікрофон не працює, і що люди їх не чують. Тому викладачам завжди доводиться перепитувати. Ви нас почули, а ну розкажіть вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Тому заняття стали більш такими, знаєш, насиченими, і спілкуємося ми навіть в кілька разів більше, ніж раніше. Для мене реально дуже багато переваг в цьому онлайн-навчанні. Чи викладачі одразу звикли до такого формату, онлайн-формату? Чи не боялися комунікувати з вами ось так онлайн? Мені здається, що боялися всі. Боялися і викладачі, боялися і ми. І навіть самі викладачі кажуть, що вони зараз вчаться разом із нами. Тобто це нові технології, і це круто. Тобто вони залучаються, ми залучаємося. І найцікавіше, що ще й вчимо ми одне одного. Тобто якісь функції розказуємо ми, студенти, а вже теоретично базову таку інформацію нам додають викладачі. Чи за період карантину тебе якось оцінювали, наприклад? Як відбувається процес оцінювання праці викладачами?
Нам у ДНУ дуже пощастило, тому що у нас є дуже класна платформа, на якій зосереджені усі матеріали. Тобто, у нас є система оцінювання, у нас є певні графіки, і ми можемо звірятися і бачити вже процес виконання наших завдань. Тобто, у нас є чіткі дедлайни, тобто дати час, до яких ми повинні здати те чи інше завдання. Тобто, ми тепер стали навіть більш організованими, як на мене. З деяких предметів зрозуміло, там, де відбуваються лекції. А ось як відбувається у вас процес фізкультури? Чи викладається у вас фізкультура, така необхідна під час карантину, у вашому онлайн-викладанні, чи є у вас такий предмет? Викладається ще як. І тепер усі люди полюбили насправді фізкультуру, тому що ми всі втомилися сидіти вдома, нічого не робити, тільки ходити до холодильника. Давайте будемо чесними. Тому фізкультура – це просто якесь щастя, це якась знахідка. І ми реально з задоволенням виконуємо різні фізичні вправи. Це так класно виглядає, тому що у нас у комп'ютері є кілька віконечок, і ми по черзі бачимо одне одного, хто які рухи, хто які вправи робить. Це дуже об'єднує і це дуже класно підвищує настрій, тому що хтось відстає, знаєш, якийсь поганий зв'язок в інтернеті, і хтось там повільно робить, хтось швидше. Але це не є недоліком, це є прикольно, тому що ми залежимо одне від одного, і ми намагаємося відчувати і допомагати одне одному, якщо, можливо, хтось щось недобачив, недочув. Тому це класно. Фізрам може бути онлайн, це я впевнена в цьому. Розкажи про вправи, які тобі ось сподобались за час карантину, які ти часто виконуєш, які ти порекомендуєш виконувати телеглядачам. Я дуже люблю присідати. Не знаю чому, але ця вправа, от вона нібито така собі легенька, але вона дуже класно стимулює, так весь твій організм одразу наповнюється енергією, тому присідати варто кожен день. Гарна рекомендація. До речі, чи плануєш ти свій день, кожен день на карантині, і чи тобі не заважає така домашня обстановка для того, щоб гарно навчатися? Ой, так, свій кожен день я планую, тому що насправді досить важко тримати себе за конкретним розкладом, тому доводиться все розписувати. От навіть у мене на робочому столі різні такі, бачиш, листочки з графіками, домашні завдання, от все згруповано, все систематизовано. І, звісно, так, навчальний процес, він займає велику частину мого знаходження вдома, це, власне, уся перша половина дня, десь з 8 до 2 години. І всі мої рідні, батьки, так мій молодший братик, вони знають, що зранку я виглядаю приблизно ось так. Це означає, що мене не треба турбувати, що я просто абстрагована від усього світу, і я не повинна ні на що відволікатися. Тобто це сигнал про те, що Даринка навчається. Все, не чіпайте мене. Що, можливо, нового привнесла ситуація карантину, ситуація самоізоляції у твоє особисте життя? Я стала більш організованою. Це 100%. І ще я навчилася вчитися самостійно. Тобто нам дають якісь завдання, ми їх виконуємо, але відбувається, знаєш, таке подовження навчання. Тобто ти зробив одну роботу, але тобі стає цікавіше і ти продовжуєш навчатися далі. Тобто розширюються ці межі можливості, і це дуже позитивно впливає на кількість знань, яку ми отримуємо тепер. Окрім навчання, чим займаєшся на карантині? Коли закінчується навчання, звичайно, що є якісь домашні завдання. Окрім цього, окрім навчання, що в тебе у житті присутнє? Чим тільки не займаюся. Я згадала усі хобі, які в мене є, і навіть винайшла нові. Тепер я і кулінар, і спортсменка, і художниця. Насправді всього роблю потрошечку, але мені подобається змінювати постійно якийсь от рід своєї діяльності, тобто переходити від одного до іншого. Я звернулася до свого давно забутого хобі – фотографії. Звісно, фотографувати немає кого, тому я фотографую саму себе. Але це теж гарно. Гарна навичка, тому розвиваємося потрошечку.
У фотографії, до речі, на що потрібно звертати увагу? Давай щось порекомендуємо телеглядачам, чим зайнятися, наприклад, фотографією. І що можна робити вдома? Як ти це робиш? Мені дуже подобається ідея флешмобу, коли люди повторюють якісь відомі картини. Я теж таким займалася, але в мене були картини не з людьми, а саме якісь натюрморти. І дуже класно, коли ти намагаєшся знайти якісь схожі речі, як на картині. Виявляється, що в тебе вдома стільки всього є, або ти включаєш фантазію і вигадуєш, як той чи інший об'єкт обіграти, щоб він був схожий на той, що на малюнку. Це дуже розвиває твою фантазію, твою винахідливість. І, до речі, це дуже гарно, тому що ти тоді прибираєш усю квартиру, коли знаходишся у пошуках необхідного об'єкту. Дуже. А що стосується власного портрету? Порекомендую декілька класних позицій для соціальних мереж, для наших телеглядачів, що зараз дивляться і хочуть там, ну, нічого викласти у Інстаграм. Відверто кажучи, дома вже все перефотографували. Треба на себе переходити. І порекомендую декілька позицій твоїх улюблених, що можна, як можна обіграти себе. В першу чергу, взагалі, про фотографію хочеться сказати, що найголовніше – це світло, аби вам вистачало світла, тобто підходите до вікна і все, у вас вже гарантовано будуть професійні фотографії. Я дуже люблю обігрувати одяг, щось якось експериментувати, використовувати, не знаю, наприклад, ковтинку використовувати як капелюшок, щось там накрутити на голові, тобто речі, надавати їм, власне, друге життя, робити щось абсолютно нове. І це теж прикольно. До речі, іще один флешмоб існує, наприклад, люди зі свого звичайного повсякденного одягу роблять такі костюми, які були у зірок на червоній доріжці. Інколи це виглядає трошки так абсурдно, смішно, але, знову ж таки, карантин, чим ще займатися, як не якимись веселими речами? Тож, розкажи, до речі, як ти, що тобі допомагає підтримувати настрій, як ти підтримуєш гарний, позитивний настрій кожен день, чи такі активності тобі допомагають, чи ще щось? Ой, хочеться бути чесною і скажу чесно, мене дуже надихає їжа. Я дуже особливо люблю щось кулінарне. Особливо їсти, але це вже секрет, ми нікому не скажемо, абсолютно. Насправді, мені подобається робити щось нове. Мені подобається знаходити якісь нові рецепти, особливо, якщо це рецепти з різних кухонь світу. Розумієш, зараз неможливо подорожувати, неможливо поїхати кудись за кордон, але так сильно хочеться. Тож це можна робити за допомогою їжі, за допомогою круасанчиків, наприклад, можна переноситися до Франції, за допомогою піци до Італії. І можна подорожувати хоч кожен день, тричі на день. Супер. І що ж останнє ти такого класного приготувала? З якої кухні і що це було? Ой, останнє в мене був марокканський тажин. Це така дуже калорійна, якщо чесно, страва, тому довелося потім іти і займатися спортом. Тому не варто забувати про активності, тому що з карантину ми рано чи пізно вийдемо і треба виглядати гарненько. А що сказали твої рідні? Чи вони задоволені таким твоїм кулінарним вподобанням? Мені здається, що всі щасливі, принаймні хто ще не пожалівся. Супер. І про що ти наразі мрієш? Ну, в першу чергу, мабуть, як і всі люди, щоб скоріше вже це все закінчилося, щоб всі були здоровенькі. І якщо говорити про більш таке особисте, то хочеться вже закінчити університет, нарешті стати бакалавром. Ми тобі цього бажаємо. І наостанок, якісь побажання для усіх телеглядачів, чим зайнятися, що робити на карантині, або якісь загальні речі, побажай нашим телеглядачам такого позитиву в цей день. Отже, дорогі телеглядачі, займатися справами, які ви дійсно любите, знаходьте щось, що не робили раніше, можливо, це ваше нове хобі, можливо, це ваше нове захоплення або навіть професія. Карантин – це справді класний час для того, аби провести більше свого життя поруч зі своїми рідними. Тож приділяйте їм увагу і не засмучуйтеся, адже все буде добре. Це дійсно так, все буде добре, варто лише в це вірити і про це мріяти. Дариночко, дякуємо сьогодні, що долучилися до нашого ефіру і сповнила його таким щастям і позитивом.
Дякую тобі, Свято. Гарного вам дня. Я побігла на фізкультуру. Давай, гарно тобі позайматися. Бувай! Дякую.